Бог ніколи не моргає. Регіна Бред. Урок 44. Заздрість – це марнування часу. У вас уже є все необхідне. Дядько Ел помирав. Лікарі діагностували пневмонію, але я думаю, що не витримало серце. Він тужив за світлом свого життя. Йому був 81 рік. І більшу частину свого життя він кохав мою тітку Крис. Він кохав її навіть тоді, коли вона забула його, коли хвороба Альцгеймера стерла всі спогади про 56 років їхнього спільного життя. Навіть смерті не вдалося їх розлучити. Після того, як тітка Крис відійшла, дядько Ел ходив будинком із її фотокарткою. Він розмовляв із нею, молився їй і співав для неї. Пісні воскрешали її для нього. Коли він потрапив до лікарні з пневмонією, я ненадовго заїхала, щоб провідати його. Я тихенько зайшла до палати. У спеціалізованому відділенні в нього була власна маленька кімнатка. Його тіло займало так мало місця на ліжку, що він губився серед усіх тих трубок, моніторів та інших незрозумілих штук. Він лежав на спині, а поряд сиділа його дочка. Вона була дуже схожа на тітку Крис у день їхнього весілля. Тільки-но я привіталася, як дядько різко сів, ніби отримав розряд дефібрилятором. Його рідке біле волосся було скуйовдженим. Він був такий худий, що кістки випирали з-під лікарняної сорочки, гострі як ножі. Я бачила, що дядько бореться з болем, йому важко дихати і ковтати. Але його розум був ясним, як ніколи. Ми говорили 2 години. Він почав розповідати і вже не міг зупинитись. Дядько Ел любив розповідати історії. Його улюблена була про те, як він познайомився з тіткою Крис, сестрою мого тата. Він освідчився їй під час всеношної. Він розповідав історії про свої поїздки до Каліфорнії, Нью-Йорка і Чикаго. Між розповідями про міста він задихався і важко переводив подих. Дочка просила його зупинятись і дихати спокійно якийсь час. Я сиділа на краєчку ліжка і насолоджувалася кожною деталлю його спогадів про ті далекі часи. Несподівано він почав співати і хотів, щоб ми підспівували. «Повертайтесь додому, повертайтесь додому, усі». «Ви, хто стомився, повертайтесь додому». Коли ми доспівали, дядько, як маленький хлопчик, попрохав: «Давайте ще раз». Час від часу заходили лікар або медсестра і нагадували йому про потребу дихати киснем. Дядько проганяв їх. Він не боявся померти, не прагнув продовжити своє життя. Він був готовий відійти. Він був готовий долучитися до своєї дружини. Їхні шлюбні клятви сягали далі за «доки смерть не розлучить нас». «У мене було чудове життя», – раз по раз повторював дядько крізь кисневу маску. «Ні в кого не було кращого життя». Які чудові слова на смертному ложі! Міцно обійняти прожите життя і саме за нього бути вдячним. Без краплі жалю. Без отих «якби» та «треба було». Дядько Ел знав – щастя – це вибір. Як бути щасливим? Полюбити те, що маєте. Адже щастя не в підвищенні, якого ми так прагнемо, не в грошах, які відкладаємо на старість, не в особняку та мерседесі, які ми зможемо купити, коли виграємо в лотерею. Дослідження показують, що купа грошей не зробить вас щасливішими. Звичайно ж, ніхто не хоче бути бідним. Проте, якщо у вас досить грошей, щоб задовольнити такі основні потреби, як харчування, житло й освіта, додаткові гроші не куплять вам додаткового щастя. Так стверджують дослідники щастя. Є й такі науковці. Економісти і психологи, яких найняли для вивчення щастя, опублікували свій звіт у 2006 році в журналі «Science». Виявляється, що люди з більшим доходом не почуваються щасливішими. Навпаки,
Вони непокоються і дратуються більше за інших. Приблизно в той самий час у газетах з'явився матеріал, що наявність дітей, перебування на пенсії і тримання домашніх тварин не впливають на щастя. Тільки ваш погляд, той, який обираєте самі, визначає, чи ви щасливі. Як же тоді стати щасливим? Експерти дають такі поради. Обирайте час, а не гроші. Медитуйте і моліться. Примиріться з минулим. Більше часу проводьте з друзями. Ловіть день, мить і печиво Орео. Гаразд, останнє придумала я. Раніше за порадою люди зверталися до духовників, зараз до різноманітних коучерів. Та я ставлю на ченців. Багато років тому я відвідала аббатство Гефсимані. Один монах повісив табличку біля дверей аудиторії, де мав читати коротку проповідь. На табличці були три запитання і монахові відповіді на них. «Хто я?» «Дитя Боже». «Що мені потрібне?» «Нічого». «Що в мене є?» «Все». Це підсумок усього. Хто так живе? Небагато. Одним із яскравих представників такого способу життя був отець Михал Джадж, відомий католицький священник, який загинув під час терактів 11 вересня. Його друг отець Майкл Даффі, чернець із Філадельфії, згадував його так. Він часто казав мені: «Майкле Даффі». Він завжди звертався до мене так офіційно. «Ти знаєш, що мені потрібне?» Я відразу зацікавлююся, тому що було важко купити йому подарунок чи ще щось таке. Я відповідав: «Не знаю, а що це?» Він знову питав: «Ти знаєш, що мені справді потрібне?» Я казав: «Ні, не знаю». «А що тобі потрібне, Майку?» «Абсолютно нічого. Мені зовсім нічого не потрібно. Я найщасливіша людина у світі». Таким був і мій дядько. Вони з тіткою були щасливі, тому що мали все? А може тому, що не потребували нічого? Обидва варіанти правильні. Щастя полягає не в тому, щоб отримати бажане. Щастя – це хотіти те, що ви маєте. Дядько Ел мав усе, бо те, що він мав, це й було все потрібне йому. На похороні ми співали йому улюблену пісню. «Усі ви, хто стомився, повертайтесь додому». Усі всміхались. Ми справді не могли сумувати. Ми знали, що дядько Ел був щасливим. Він завжди був щасливим.